Все добре, все добре. Молодці! Молодці! Все добре було. Ми і Каріну перемо вам сьогодні. Дякую вам, дякую. Молилися, щоб ви до нас повернулися. Сил не було діти, щоб прийшли з нами, внуки мої. Я так... Нікуди, що ви до нас прийшли. Ви всяк випадок все посидіть, будь ласка, в підвалі, будь ласка, тому що може бути ще обстріли. Но ми вже тут, вже все добренько. Спасибо, мальчики. Вже все. У нас оладі осталися. Будете? Трішечки пізніше.